Власне, політичний порядок денний обговоримо з гостем у нашій студії. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Пане Станіславе, вітаю, радий вас бачити. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Пане Станіславе, я навряд чи помилюся, якщо скажу, що зараз для нас точно однією з головних новин є оце скасування, чи то, скоріше, перенесення, поки що на невизначений термін, зустрічі у форматі «Рамштайн». І причина зрозуміла, і Дмитро про це щойно говорив, це не змога американської верхівки прибути за об'єктивних форс-мажорних причин. І от у зв'язку з цим хочу поставити запитання таким чином. А якої шкоди ураган Мілтон завдав Україні? Наскільки оця затримка може бути для нас серйозною, на ваш погляд? Ну так, дійсно, тут постає питання, чи не перетворився ураган Мілтон на геополітичний шторм, особливо для нас. І, очевидь, хотілося б, власне, щоб пройшла зустріч у форматі «Рамштайн», та паче це ювілейна зустріч, 25-та, і вона мала бути на рівні лідерів країн. І бачимо, що поки що її чи то відклали, чи то скасували, скоріше всього її відклали. І я думаю, що вона все ж таки відбудеться, але тим не менше для нас важливо було її провести якомога швидше, тому що там мали бути прийняті важливі рішення. Ну, щодо того, чи сталася катастрофа для нас, я поки що не вбачаю в цьому. Я все-таки сподіваюся, що, як я зазначив, відбудеться ця зустріч. Але тільки питання, коли? Ось для найбільшою проблемою для нас, найбільшим ворогом для України в даному випадку є час. І от відповідно потрібно, щоб ми отримали якісь важливі рішення для нас, особливо ми знаємо, що там мав би розглядатися план перемоги України, і який містить ті положення, які б допомогли цю перемогу, власне, пришвидшити. Але тут, мені здається, що ще питання, окрім часу, в тому, чи самі лідери готові були прийняти ті важливі рішення, чи вони здатні були, скажімо так, ступити на нову сходинку у підтримці України, тому що, на мій погляд, все ж таки вже ті чи інші рішення, вони повинні були бути прийнятими, особливо, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, адже ми знаємо, що президент України Володимир Зеленський нещодавно відвідував Сполучені Штати, він презентував план перемоги, зокрема, і президенту США Джозефу Байдену, і я думаю, що там уже певна візія сформувалася. Єдине, що на полях цієї зустрічі мали б відбутися дискусії, ну і відповідно озвучити те, що мало б бути прийнято для нас в цей важливий для нас період. Я думаю, що тут можна буде ще зустрітися і можна буде ще обміркувати, але саме головне, щоб не затягувати. Зрозуміло, що в Сполучених Штатах, окрім погодних умов, є ще і внутрішньополітичні процеси, і це вибори. Вочевидь, Джозеф Байден не міг залишити країну в такий важкий час, щоб особливо, щоб не дискредитувати демократію, в принципі. Так, і щоб опоненти не використали це на свою користь. Абсолютно. Ну, і вони могли так також використати не лише тому, що він залишив країну у такий важкий період, а й навіть через ті прийняті рішення, які могли мати місце під час «Рамштайну». Це також варто розуміти і враховувати. Але побачимо. Я думаю, що проміжні рішення якісь можуть бути прийняті на якомусь такому саміті, не на найвищому рівні в форматі «Рамштайн», що може відбутися ще до виборів. Але, на мій погляд, що все ж таки, якщо і буде зібрана зустріч на рівні лідерів, де будуть обговоритися основні такі питання, то радше це вже буде після виборів, які відбудуться 5 листопада. Ну і ще одна. Ми на цифру з вами навіть за кадром ще до початку розмови звернули увагу, що 60 мільярдів, Дмитро озвучив, там можуть сягнути збитки. І ви якраз сказали дуже слушно, що ось ще один пакет допомоги Україні. Абсолютно вірно, якось так співпало, так. Але бачимо, що дуже багато зараз збігів різних, але хотілося б, щоб це не було на шкоду Україні, щоб все-таки наша держава отримала те, що мала би, враховуючи, яка зараз критична ситуація на полі бою. Це не є те, що ми хочемо, це те, що нам конче необхідно, необхідно, правда? Я вже не кажу про економічні моменти і наближення зимового періоду. Це все потрібно враховувати. І ворог однозначно може використовувати цю ситуацію, наприклад, для завдання ударів по енергетичній інфраструктурі, по різним об'єктам, щоб і заморозити Україну, і залишити без світла. Це ми знаємо
підступні методи нашого ворога. Тому і хотілося б, щоб мати підтримку, і, зокрема, в контексті посилення протиповітряної оборони нашої країни, і надання Збройним силам України всього, що необхідно, як оборонити нашу державність і безпеку, так і здійснювати якісь контрнаступальні операції. Невизначена ситуація на Курщині, наближається зима, а наші війська там знаходяться. А ми знаємо, що в плані перемоги про це йдеться, і нам важливо це якраз в контексті мирного регулювання російсько-української війни. Але побачимо, сподіваємося, що наші партнери все ж таки зберуться разом з нами і будуть прийняті дієві і рішучі рішення на користь. Щоб закрити вже тему Рамштайну, ще запитаю, чи можемо отримати таку собі, щось типу компенсації, коли прискорені рішення, прискорений формат відбудеться, знаєте, як ми відтягнули початок, але давайте скоріше, ефективніше вирішимо, в тому числі, і питання, які важливі для України. Вочевидь, я думаю, що може бути якесь коригування в контексті тих рішень, які мали би бути прийняті 12 жовтня, і враховуючи, що проблеми накопичуються, і знову ж таки час грає проти нас, я думаю, що могли б бути прийняті більш такі важливі і рішучі, тож будемо спостерігати і сподіватися, що ми не залишимося без підтримки у цей важкий час. Це от вікно можливості для Рамштайну, воно зараз залежить тільки від позиції, від змоги керівництва США, яке прибуде. Чи вже змінилася ситуація, чи ми будемо ще чекати інших чинників, ні? Загалом ми повинні розуміти, що очолювати цей формат мав саме Джозеф Байден, і якраз таки без нього нічого не станеться. А в принципі, я думаю, що можна було відправити когось би іншого в будь-якій ситуації, незалежно зараз ми говоримо не про погодні умови чи якісь інші виклики, а навіть просто, якщо Джозеф Байден, наприклад, за станом здоров'я не зміг би відвідати Німеччину, можна було відправити і інших представників делегації, і навіть Камалу Гарріс можна було. Хоча я не думаю, що зараз це, можливо, не дуже було так, доречно. Так, в неї є своя робота зараз. В неї є своя робота, і щоб, знову ж таки, опоненти не використали, що вона нібито хоче застосувати свій адміністративний ресурс, так скажемо, цей політичний, щоб можна було отримати якісь більші електоральні позиції. Але, звичайно, можуть бути інші чинники, можна зібратися і взагалі внепланово, якщо буде нагальна потреба в цьому. Але побачимо, як будуть розвиватися події, і не виключаю, що все ж таки найближчими тижнями, чи після виборів, все ж таки ми побачимо скликання нового Рамштайну. До інших тем. Напередодні у Дубровнику в Хорватії, на третьому саміті Україна-Південно-Східна Європа, президент Зеленський озвучив перший пункт плану перемоги. Він, я буквально процитую, фокусується на тому, чи вирішиться проблема дефіциту геополітичної визначеності в Європі, чи Україна все ж отримає місце в НАТО. Якщо так, і якщо це буде належно підтверджено, Путін програє з геополітичної точки зору. Чи погодитеся ви з такою тезою президента? Знову ж таки, в плані перемоги йдеться про нашу євроатлантичну інтеграцію. І якраз таки на полях цього саміту президент України Володимир Зеленський і заявив про це, що перший пункт якраз таки плану перемоги про це йде. І не виключається, що у форматі Рамштайн якраз і могли розглянути таку перспективу. І Джозеф Байден, як зазначалося, міг би розглянути нашу заявку щодо вступу і вже прийняти рішення. Тобто, можливо, навіть запросити нас до НАТО. Але ми повинні розуміти, що це був політичний крок, це не був би практичний, тобто ми не стали би членами Альянсу, поки йдуть активні бойові дії. І, вочевидь, тут якраз таки є прив'язка до мирного регулювання, і щоб завершилася ця гаряча фаза війни. Але з точки зору геополітики, то, вочевидь, це був би дуже сильний сигнал, по-перше, для нас, що нас бачать країною західного світу, і що вони бачать, що ми можемо поділяти з ними їхні цінності і готові разом оборонити західний світ. Але, звичайно, це був би і сигнал Володимиру Путіну, який би остаточно мав би зрозуміти, що Україна не буде вже в орбіті Російської Федерації, а вона буде рухатися вже в своєму фарватері західному, як це зробило багато держав, які
приєдналися згодом до НАТО, які були особливо в сфері впливу Москви в часи Холодної війни. І Україна не є виключенням, вона так само хоче мати свій курс, свою визначеність, свій вектор, і це був би потужний сигнал. Хоча я не виключаю, що це, звичайно, могло мати і певні негативні наслідки. Наприклад, Володимир Путін почав би ще більше тиснути на всіх можливих фронтах, зокрема військовому, щоб, власне, довести, що Україна не може інтегруватися, принаймні в повній мірі, до Альянсу, і хотів би, власне, мати якісь тактичні перемоги на полі бою. Це зрозуміло, і ми розуміємо реакцію, і я не, знову ж таки, не виключаю, що були б чергові погрози ядерними ударами, чи по Україні, чи по ключових столицях Західного світу, але, тим не менше, ми повинні всі вже дати нарешті тверде слово, прийняти рішуче рішення, що Україна має бути невід'ємною частиною Заходу. І тому ми постійно... В тому числі НАТО. Так, звісно. Угу. От, і тому українська дипломатія, ну, взагалі, українська громадськість постійно працює над тим, щоб ми були інтегровані і до Європейського Союзу, і до НАТО. Безумовно. А наші партнери по Альянсу, якщо брати саме НАТО, вони повинні нарешті нас туди прийняти, ну, принаймні, поки що політично пообіцяти, а уже згодом, угу, після завершення бойових дій, дійсно, щоб Україна доєдналася до великої трансатлантичної сім'ї. Ну, бачите, ми цього літа дуже сподівалися на ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні, але, на жаль, не отримали запрошення. Але на що можемо сподіватися тепер? Де наші надії, принаймні, в якому напрямку лежать зараз? Ну, знову ж таки, я хочу нагадати, що у нас були ще сподівання на запрошення на саміті НАТО у Вільнюсі. Це ще тоді на території були, країни, так, яка є дружньою до нас, яка знаходиться в нашому регіоні. Країна Люблінського... Але ж НАТО не залежить від позиції однієї, так, країни, як ти розумієш. Країна Люблінського тригутку. Але були такі розмови, угу, що все ж таки ця, саме на території цієї держави буде прийнято таке доленосне рішення. Цього не сталося, але була непогана підсумкова декларація в контексті того, щоб можна було підписувати угоди про гарантії безпеки. І що зараз відбувається протягом цього часу. Тобто і багато тих держав, які входять до Альянсу, вони визнають наші євроатлантичні перспективи. Це вже добре. Щодо Вашингтонського саміту, я все-таки не вбачав, наприклад, що нам дадуть такий сигнал. Що, звісно, би хотілося, просто ми дуже ще були далекі від перспектив завершення активної фази бойових дій. А в останній час якраз дуже багато про це говорилося. Тобто за оці 3 місяці ми стали ближче до такої перспективи? Ну, знову ж таки, по-перше, завершується каденція Джозефа Байдена. Він хотів би, власне, війти в історію як... Людина, яка завершила, так? Так, яка зробила значний внесок, угу, щоб і розширити сферу впливу Західного світу, і зробити внесок, відповідно, в завершення війни. Чи так станеться, чи ні, ще є трохи часу, і Байден ще може себе показати. Але все одно ми бачимо, що дуже багато є голосів уже в Західному світу, щоб Україну потрібно все ж таки взяти, тому що без безпечної України не буде і безпечного вільного світу, і вона не може бути вічно в сірій зоні. Це цілком зрозуміло, тому власне це про те, про що Україна постійно наголошувала, що інтегруйте нас, це ще було до великого вторгнення Росії, що ми можемо зробити значний внесок, але бачимо дуже багато різноголосся, навіть серед таких важковиків, власне, як Сполучені Штати, угу, і Німеччина, вони так само не мають твердої позиції щодо цього. Ну, справді, Сполучені Штати якраз таки почали дещо змінювати позитивному напрямку свої погляди. Німеччина поки що дещо вагається, і я думаю, якраз таки на полях Рамштайну, де, звісно, приймав би гостей канцлер Німеччини Олаф Шольц, от там були б серйозні розмови, особливо в такому квадраті, як Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Німеччина, які найбільше допомагають нашій державі і, в принципі, які могли підтримати наші євроатлантичні перспективи. От, можливо, тоді можна було б переконати, угу, Олафа Шольца, що Україна може доєднатися до НАТО майбутнього. Ну, власне, щоб переконувати, таку своєрідну почасти модераторську роль може виконувати генеральний секретар НАТО, тому що він робить візити до різних країн, зводить їх разом, взагалі вислуховує пропозиції. І от роль Марка Рюте, нового генсека, чи може вона сприяти нашому поступу євроатлантичному на ваш погляд? Не враховуючи те, що він позитивно налаштований в цьому сенсі, думаю, що його слово має значення. Так, звичайно, такі рішення приймаються колективно, так, в НАТО, і це безперечно, але політична воля, він її може виявити
і в певних конструкціях. А він дуже політик хороший. І навіть нав'язати може політичним тим, хто вагається або проти виступати. Тому це варто також розуміти. І я хочу нагадати, що він якраз таки, як тільки посів посаду генерального секретаря, він одразу окреслив, що однією з головних його задач, власне, пріоритетів на посаді генерального секретаря – це допомога Україні, взагалі посилення Альянсу. І коли він вже одразу перший його закордонний візит якось генсека НАТО був до України, він так само сказав, що Україна близька до НАТО як ніколи. І це варто розуміти. І навіть сьогодні відбулося його спілкування з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, там також була підтримка нашої держави, і відбулася так зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Тобто в цьому напрямку все рухається. Залишилось, звісно, мати більший консенсус, і вочевидь хотілося б, щоб саме Сполучені Штати відіграли в цьому важливу роль, і, можливо, навіть ще президент Джозеф Байден. Пане Станіславе, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що сьогодні прийшли. Спасибо. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародних, був нашим гостем сьогодні. Дякую вам. Спасибі.